І знову перемога за Чернігівським обласним музично-драматичним театром імені Шевченка. Журі 5-го міжнародного фестивалю українського театру «Схід-Захід», що проходив у польському місті Краків, присудило гран-прі музичній комедії «Ніч перед Різдвом». Крім того, диплом лауреата за кращу роль другого плану здобув артист Сергій Пунтус за виконання ролі Чорта. А визнання та прихильність польських глядачів, їхні оплески були найкращою відзнакою і шаною всьому творчому ансамблю виконавців і постановників спектаклю.